Військово-повітряні навчання «Чисте небо 2018» за участь країн НАТО напередодні стартували в Україні. Спільні авіамісії наші та іноземні вояки відпрацьовуватимуть на полігонах Вінниччини та Хмельниччини протягом 12 днів. Які літаки заполонили українське небо, бачила Юлія Касян. Бойові літаки базуються в Старокостянтинові, а в Гавришівці під Вінницею розмістили транспортну авіацію. Загалом у навчанні візьмуть участь 40 повітряних суден, десятки зенітних ракетних комплексів, майже 7 сотень військовослужбовців з України та 8 країн НАТО. Найбільша делегація від Сполучених Штатів. З Каліфорнії приїхали близько півсотні військових. Літатиме українським небом і американське транспортне судно Сі-130 «Супер Геркулес». Будемо проводити десантний спуск і літання на малих висотах. Мені дуже подобаються українські літаки та можливість політати з українцями. Свою майстерність відпрацьовуватимуть не лише льотні екіпажі, а й наземні фахівці. Інженери-технологи, пошуково-рятувальні команди, аеромедики та навіть спеціалісти з кіберзахисту. Ми тут не для того, аби навчити українців, а для того, щоб співпрацювати з ними. Ми можемо навчитися в Україні таких унікальних явищ, з якими ніколи не стикалися. Наприклад, кіберкінетична атака. В Україні їх фіксують чи не щодня. Ми відповідатимемо переважно за пошуки порятунок окремих осіб. З нашого досвіду, якщо військові знають, що порятунок обов'язково прийде і їх знайдуть, то вони охоче воюватимуть, адже будуть певні, у них є надійний захист. Повітряну міць України представлять 5 підрозділів тактичної авіації та близько 20 літаків різних типів, а ще гвинтокрили та безпілотники. Протистояти Росії ми можемо тільки разом з іншими країнами. А для того, щоб ми більше розуміли одне одного, знали їх процедури, як вони виконують свої завдання, вони подивляться, як ми виконуємо. Вони будуть в нас навчатися, ми будемо в них навчатися. Вишкіл триватиме до 19 жовтня. Бойового озброєння під час тренувань не застосовуватимуть. Юлія Касян, Даніель Косаковський. Новини, телеканал «Інтер».